Планета кіно. Це щось. Я вірю, якщо дві закохані душі втратять одне одну в цьому житті, вони віднайдуться в наступному. Ворон допоможе тобі все виправити. Збирайся їх убити. Кожного із них. Моя душа за її душу. Глянь, чим ти став. Я кохаю тебе назавжди. «Ворон» у кіно з 22 серпня.